На презентацію книги прийшла Наталя Макаєва. З авторкою Тетяною Губською жінка знайома 4 роки. Говорить, такі книги мають надихати людей. Я дуже буду рада, якщо будуть такі люди, які будуть цікавитися, будуть читати про це, знати про це. Сама культура, розвиток, оця еволюція в культурі, вона повинна створюватися на базі таких знань, на таких відкриттях, на таких книгах, якось Таня Губська зробила. В книзі потомкам славних фамілій іностранців Ніколаєві вперше згадується про миколаївців іноземного походження – адміралів, письменників, власників заводів, священників, лікарів, інженерів, музикантів тощо. Така папка, 1000 прізвищ – наші миколаївці, наші іноземці. Ну, от з цього так збирала десь років 30. У мене все десь 30-35 років. От ось знайшла туди, шматочок, щось там є якийсь, да, папірець, туди його, туди. Потім вся ця купа лягла на мій робочий стіл і почалась робота. Книга адресована дослідникам, краєзнавцям та усім любителям історії нашого краю, говорить авторка. Я окопний екскурсовод, тобто фестивалі, квести – це не для мене. До мене приїжджають люди, звертаються: «Тетяна Миколаївна, розкажіть про місто Миколаїв». Я проводжу іноземців дуже багато. Я їм показую, це будинок датське консульство. Спаська вулиця – це взагалі консульська вулиця, розумієте? Там 9 будинків віце-консулів. Німецьке, бразильське, датське, французьке, італійське. І людина підходить, оце з Італії людина приїжджає, оце італійське, частинка батьківщини, розумієте? Люди таким очима, вони починають дивитися на це місце зовсім іншими очима. Книга видана в рамках програми «Культура» Управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради. Видана в кінці 2019-го, на початку 2020 року. Книгу не презентували через карантинні обмеження. Друкувалася у видавництві Ірини Гудим. Виникла ідея зробити короткий путівник. Обов'язково з англійським перекладом. Романи Раїси Боженкові зробили дуже якісний переклад і можна спокійно давати іноземцям читати. Це перша ластівка таких путівників. Я думаю, що буде продовження. Книга вийшла накладом 100 примірників. Написана вона двома мовами – російською та англійською. Зараз Тетяна Губська працює над українською версією. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.